Слава Україні! Шановні друзі, шановні свободівці, просто українці, які сьогодні прийшли під Центральну виборчу комісію. Ви знаєте, я хочу сказати наступне. Свобода – це не проєкт під конкретні вибори. Тому що, подивіться навіть на ці вибори, які зараз, подивіться вибори 2 роки тому. Подивіться, хто проходить зараз в парламент, хто проходив минулого разу. Ми бачимо абсолютно інші виборчі проекти, інші назви, інші кольори. Але люди переважно одні й ті ж самі. А свобода – це політична сила, яка існує вже десятки років. І свобода – це не проект під якісь вибори. Свобода – це, точно єдина реальна політична партія в Україні, яка має реальне членство, яка має реальні структури, яка має реальних людей, а головне має ідею, що цих людей об'єднує. Не гроші, не кар'єра, не посади, не вигода, не бізнес. Об'єднує ідея. Заради цього ми всі об'єдналися, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я в «Свободі» вже більше 10 років. Я прийшов в «Свободу», коли ще я вчився в школі. І «Свобода» для мене – це не просто партія, це моє життя. І коли мені кажуть, що «Свобода» закінчилась на цих виборах, то це повна маячня, тому що наше життя продовжується. Наша боротьба продовжується. Ті цілі, які ми ставили перед собою, вони далі перед нами стоять. Частину цих цілей ми викинули, але багато які ще попереду. 2 роки назад, коли «Свобода» сформувала першу в історії націоналістичну фракцію в парламенті, що нам казали люди, заради чого вони за нас голосували? Щоб ми завалили режим Януковича. Це була головна мета нашої присутності в парламенті. Завалили ми цей режим? Завалили! За ці 2 роки було хоча б один раз таке, щоб «Свобода» проголосувала в парламенті якось не так. Щоб «Свобода» підтримала якесь неправильне рішення. Щоб «Свобода» не дала 100% голосів за правильні потрібні закони. Жодного разу такого не було. Було б хоч раз таке, щоб була хоч одна, не то, що навіть тушка, про це мова навіть не може йти. Просто якийсь депутат, який прогулює засідання або якось неправильно проголосує. Це неможливо, в «Свободі» такого жодного разу не було. Тому зараз пройшло 2 роки, коли ми маємо фракцію. І мені не соромно дивитися кожному з вас в вічі. Мені не соромно дивитися людям на вулиці в вічі. Тому що я знаю, що ми все робили правильно. Тому що ми не зрадили. Тому що ми не лицемірили. Ми були собою. Так, були помилки, друзі. Були. Але ж ми не святі. Ми так само живемо в цьому суспільстві, і ми щось робимо. А той, хто щось робить, він може помилятися. Головне, щоб ці помилки були вчасно виправлені. Але зараз, друзі, я переконаний, недопущення фракції «Свободи» в парламент – це є однозначний проєкт Кремля. Це є однозначний проєкт Кремля, тому що парламент без свободівської фракції – це мрія Путіна, це мрія Москви, це можливість сьогодні маніпулювати в Україні всією ситуацією. Тому що на сьогоднішній день саме так є. Сьогодні йде війна. І сьогодні відсутність недопущення, спроба недопущення свободівської фракції в парламент – це є один з елементів цієї війни проти України. І тому, коли ми сьогодні кидаємо всі свої сили на захист результату, це означає, що ми боремося в тому числі з кремлівською агресією, яка спрямована на те, щоб не допустити націоналістів в парламент. І я хотів би сказати, друзі, наступне. Ми будемо боротися до останнього. Але, як би воно там не склалося, повірте, нас уже є 7 мажоритарщиків. «Свобода» все одно буде представлена в парламенті. І я вам обіцяю, даю вам слово, і я думаю, тут всі до мене доєднаються, і Юрко Левченко, і Олександр Марченко, і Михайло Головко,
і Олег Осуховський, і Сергій Рудик, когось забув, напевно, семеро нас там загалом, мажоритарщиків, ми вам обіцяємо, Бублик, Юрко, ми вам обіцяємо, ми їм там такого жару дамо, повірте. Вони думають, що вони думали, що вони свободи позбулися, вони дуже сильно помилилися. І отут ми їм згадаємо, не персональне голосування, прогулювання засідань. Тут ми вже ж мовчати не будемо, правда? Хто як голосує, 7 голосів свободи буде завжди. А хто як інше голосує, ми це побачимо. Як будуть голосувати великі демократи, ліберали, ми це все зараз будемо бачити. Ми побачимо зараз, які будуть законопроекти виноситися на засідання, в інтересах яких олігархів. А ми це все будемо розказувати людям. У нас уже не буде зв'язаних рук, і ми не будемо, скажімо так, обмежувати себе в цих речах. І отут, друзі, все залежить від нас. А я переконаний, друзі, що в результаті цього, що зараз є, вже весною на місцевих виборах «Свобода» матиме прекрасний результат по всій Україні. Прекрасний результат. А цей парламент, друзі, він проіснує, не знаю, рік-два. Він не буде існувати 5 років. Будуть обов'язково дострокові вибори. І ви побачите, 7 депутатів, це буде мінімум 77. В наступному парламенті «Свободі» це мінімум 77. Я, повірте, ви можете потім згадати мої слова. Але, друзі, зараз ніякої зневіри. Я знаю, тут переважно свободівці, я звертаюсь перш за все до вас, до свободівців. Ніякої зневіри, друзі. Ми усвідомлюємо всю відповідальність, яка лежить на нас. Доля України сьогодні лежить на нас. Ми повинні продовжувати нашу боротьбу. Ніякої зневіри, ніякої втоми. Я розумію, як всі банально втомилися за ці 2 роки боротьби. Вибори одні, вибори другі, вибори треті, Майдан. АТО. Ви розумієте, скільки свободівців віддали сил. Але, друзі, ніхто крім нас цього робити не буде. Нікому більше це не потрібно. Це все наша відповідальність. І я впевнений, що ми продовжимо нашу боротьбу. Якщо хтось слабкий, якщо хтось стомився, хай відпочиває і йде собі кудись в бік. Сильні підуть далі. Я впевнений, що свободівці сильні. Я впевнений, що ми пройдемо цей шлях. Я впевнений, що все, що було, це було не дарма. Я впевнений, що перемога, а перемога для нас, це не просто свобода в парламенті, свобода в уряді, свободівець президент. Для нас перемога – це велика Україна, побудована на засадах соціальної та національної справедливості. І от за цю перемогу ми будемо йти до кінця. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І слава нації! Смерть ворогам!